Сьогодні у Верховній Раді ухвалили більше 20 важливих для країни законів. Повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов. Доброго дня всім Верховна Рада починає працювати у першу чергу. Прийняли заяву Верховної Ради щодо геноциду в Україні, який здійснюється військами Путінської Росії. Жоден факт вбивства, катування і гвалтування, що здійснюють окупанти, не має загубитися. Всі винні мають понести відповідальність. Також ухвалили заяву про забезпечення захисту прав журналістів та ЗМІ під час війни, проголосували за закони, які стосуються захисту прав дітей, що постраждали внаслідок війни. Спростили доступ громадян до отримання соціальних послуг у військовий час. Серед іншого, визначили права на відстрочку від мобілізації для учнів та викладачів закладів професійної освіти. Йдеться у повідомленні народного депутата. Україна переможе підсумував Юрій Шаповалов. Олександра Демиденко, Кремчуцькі новини.